Два ужгородські заклади охорони здоров'я отримали санітарні автомобілі швидкої медичної допомоги. Для паліативних та важкохворих пацієнтів транспортний засіб отримала Ужгородська міська поліклініка та міський перинатальний центр, аби оперативно надавати медичну допомогу новонародженим і породілям. Їх як гуманітарну допомогу на склад заводу «Єврокар» надіслав в Україну благодійний фонд. Заклади охорони здоров'я вже отримали нові авто, і на них медики здійснили свої перші виїзди на виклики пацієнтів. Окрім того, разом із швидкими волонтери надіслали також медикаменти і медичні засоби. Ми щиро вдячні нашим друзям і партнерам, що залишаються поряд і допомагають нам рятувати життя українців, пише на своїй сторінці у Фейсбуці перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький.